Спалювання сухостою на Тячівщині забрало життя 81-річної жінки. Трагедія сталася 23 квітня у селі Терново. В ДСНС Закарпаття розповідають, що в присілку Вишувата й старенька спалювала поруч з городом суху траву та сміття. Однак пожежа розгорілася і син жінки викликав рятувальників. До прибуття пожежників на місці згарища родичі виявили тіло пенсіонерки, на жаль, без ознак життя. Також селяни намагалися самостійно приборкати полум'я, через що син загиблої отримав опіки другого ступеню нижньої кінцівки та у подальшому був госпіталізований до районної лікарні. Наразі чоловік продовжує лікування амбулаторно. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу тільки через 2,5 години. Тож, як бачимо, спалювання сухостою на Закарпатті продовжується. Про кількість зафіксованих палінь сухої трави в області з початку 2020 року розповіла нам Наталія Батир. Спочатку 2020 року підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області 746 разів виїжджали на гасіння сухої трави та чагарників на відкритих територіях. Ці пожежі знищили суху рослинність, родючі шар ґрунту, а також вбили всю хворою фауну на площі понад 900 гектарів. Речниця зауважує, що із загальної кількості 61 пожежа виникла у лісових масивах краю. Завдяки зусиллям лісників, місцевих жителів та вогнеборців, полум'я були ліквідовані на початкових стадіях, вони не перекидались на дерева і не розповсюджувалися на великі площі. Однак 94 гектари сухої лісової підстилки та чагарників все ж було знищено. Жінка також підкреслює, що збільшення штрафів за спалювання сухостою ніяким чином не впливає на громадян. Роз'яснення рятувальників та інших служб ніяким чином до свідомості населення не торкається. За минулу добу з 23 пожеж 16 знову ж таки виникло в екосистемах краю. Тобто можемо констатувати, що пожежі сухої рослинності на Закарпатті продовжуються. Сподіваємося, що невдовзі населення все ж таки одумається і зрозуміє, що безглузда практика спалювання сухої рослинності приносить більше біди та лиха, ніж користі та якої вигоди для населення. Нагадаємо, за спалювання сухостою передбачена адміністративна відповідальність у розмірі понад 6 тисяч гривень, а у декотрих випадках навіть кримінальна. Тож, якщо ж ви стали свідком спалювання сухої трави, листя, деревини чи чагарників, не беріться. Звертайте за телефоном 102 і викликайте поліцію.